До редакції «Власного інфо» надійшло повідомлення із паралельного виміру. Так-так, не дивуйтесь, загадкові духи, містичні істоти звернулись до нас із проханням про допомогу. За їх словами, в місті Гнівань Вінницької області виникла загадкова часова аномалія, яка може загрожувати всьому Всесвіту. Гніванський трикутник. Вибухотехніки Гніванського кар'єру, лупаючи гранітну товщу, зайшли надто далеко. І на глибині наткнулись на стародавнє зло, яке дрімало там тисячоліттями. За місяць з кар'єру за загадкових обставин зникло близько 800 працівників, а у Гніванській міській раді почали виникати загадкові часові аномалії. Відголосок цього нещастя уже проявився у далекому Криму. Ви знаєте, сьогодні утром бюст Ніколая II, государя нашого, который ми встановили в сквері возле часовні, заміраточив бюст. Проте у Гнівані таємних знаків не помітили. І нещастя не забарилось. Ще в листопаді на кар'єрі працювало 836 працівників. Завтра тих 836 людей прийдуть, які кормять свої сім'ї, і запитають нас, що ми тут з вами робимо. Проте в грудні, за повідомленням Держпраці, кількість працівників скоротилося до 43. 43 і 836. 836 і 43. Куди зникають люди? Чому про це всі мовчать? Ситуація стає страшною, як ніколи. Ну нахер. Отець. Ну ти видел? Видел? Справа складна і потребує додаткового розслідування. Ми триматимемо вас в курсі подій. З вами був ваш Шерлок. І не втрачайте надію.